Всіх вітаю. Сподіваюсь, що зв'язок тут мені дозволить провести цей етер. Цей етер дуже важливий також. Давайте етавно друзів, яким я вважаю, треба обов'язково це продивитися. Так, Блажко у нас завжди жалівся на те, що він ніколи не встигає. І багато-багато ще людей. Так, Сергій Акимович, наш runner-up. Це людина, яка програла в фіналі Івану Бубенчику. Так. Настільки то друзів, що я всіх і тагнути не можу. Ну, хочу ще Сергія Кімова, командира Харківського легіону. Так, і хто ще? Ну, стільки багато, і хочу кожен, мабуть, це буде забагато. Так, Івана Бубенчика, Юру Заболотнього. І кого я не тагну, прошу зарані мене вибачити. Бо ви розумієте, що серед так, Сашу Козянчука, який багато допомагав. Я прошу вибачити, якщо я когось не тегну. Так, все. Як воно прибирається звідси? Так, я сподіваюся, що я всіх затагав. Так, затегав, да? Всіх вітаю. Трошки бачу шуми, йдуть відеошум. Ну, нічого страшного. Про що сьогодні я хочу поговорити? Я хочу поговорити про якість комунікації і про ідеї, які в мене з'явилися за останні декілька днів. Відносно того, що ми повинні все це підіймати на зовсім інший рівень. Ну, якість комунікації – це саме перше. Будь ласка, звертайте увагу на те, як ви висловлюєте свої думки. Намагайтесь їх висловити так, саме так, щоб вас зрозуміли однозначно. Щоб не було двоякості, що можна інтерпретувати ваші слова або так, або так. Намагайтесь це робити. Далі. Коли ви спілкуєтеся з... Я кажу про організаційне спілкування насамперед. Коли ви спілкуєтеся з іншими учасниками руху, легіонерами, ви повинні запевнитися в тому, що вас зрозуміли люди правильно. Саша Тірон, вітаю. До речі, давно тебе не бачив і сподіваюся, ти мені напишеш і розкажеш, як тебе справи. Дуже важливо, щоб люди вас зрозуміли, що ви мали на увазі. І ви повинні впевнитися в тому, що вони вас зрозуміли. Це називається оборотний зв'язок. Якщо ви знайомі трошки з військовою службою, то ви пам'ятаєте, що німці казали «я воль», да? Американці на кораблі кажуть «а я й кептен», і в радянській армії казали «єсть». Да? Що означало «єсть»? «Єсть» означало, що підлеглий зрозумів наказ і готовий до його виконання. Якщо треба, і не цурайтеся цього, якщо треба, спитайте людину, що вона зрозуміла з того, що ви їй сказали. Це дуже-дуже важливо. Міскомунікація – це одна з головних вад, розвинутих в українському суспільстві. З цим треба боротися. Треба свої думки висловлювати правильно. Бо ви пам'ятаєте випадок з Танією Дашкевич, коли вона сказала, що вона не є ніякою учасницею ніякого ташбаївського руху. Насправді, що людина хотіла сказати? Вона хотіла сказати дуже просто, що вона проти персоналізації руху. Але вона не вважає себе
не учасником руху, але та форма, в якій вона це сказала, люди одразу зрозуміли, що вона не в русі, вона взагалі, вона просто там щось не зрозуміла, що якби просто біля Івана Бубенчика якби знаходиться і все. Висловлюйте свої думки однозначно, це раз. Друге, не лінуйтеся запевнитися в тому, що співбесідник зрозумів вас абсолютно правильно, саме так, як ви хочете, щоб він вас зрозумів. Це надзвичайно важливо. Далі, наше спілкування. Мені трошки легше, бо я трошки вивчав, скажімо так, там апаратуру, відеоапаратуру, комп'ютери, трошки з цим займався самонавчанням. І я також, хто знає мене, хто є професійним оператором або професійним фотографом, ви знаєте, що я завжди не цураюся вас питати поради, питаю, чому так, чому не так, і взагалі вчусь всім навичкам, стараюсь завжди вчитися всім навичкам. Тому мені трошки легше з вами спілкуватися більш-менш якісно. Хоча іноді заважає шум мотору, ви знаєте, да, іноді щось те. Плюс в мене нормальна апаратура. В мене зараз із вами спілкуюся через iPad Pro, який $1000 коштував свій час. І також в мене є 8 iPhone, який теж має 4K, серйозно дуже камеру. І це готова машина для стріму, якби все в ній. Могутніший графічний сенсор, я вибачаюсь, процесор, і все зроблено. І все одно якість іноді в мене шкультигає. В інших людей я бачу, що є багато стрімерів у нас, є багато людей, які хочуть доносити, розносити інформацію, і в них великі проблеми, тому що в них нема цього початкового рівня. В багатьох нема початкового якби моменту. Давайте я спробую поділитися з вами своїми знаннями і також розкажу про те, які задумані зараз програми для підтримки стрімерів, блогерів і також людей, які не знайдуть собі сили, час та наснагу навчати інших людей. Ми не будемо шукати, поки нам держава дасть якісь грошей на те, щоб побудувати якусь школу. Ми починаємо будувати школу прямо зараз. Як це буде відбуватися? Дивіться, нам треба зараз підняти якість комунікації. Наприклад, Юрій Заболотній, наш поважний командир 2-го легіону центрального, він веде багато відео, і ці відео дають дуже багато користі. І він навіть ці відео вже став вести більш якісно, у сенсі тому, що є таке поняття camera shy по-англійськи, да, в Голлівуді про це кажуть. Це коли молодий актер приходить і він або якась громадська особистість, і він соромиться камери, да, людина при камері починає себе поводити не так, як в звичайному житті, вже не кажучи в колі друзів. Він відчуває, що на нього начебто дивляться чужі люди через око цієї камери. Юра, він пройшов вже цей процес, якби він вже дуже спокійно спілкується на камеру. Но при цьому він не знає дуже багато якби базисних якби моментів, які треба знати відеоблогеру, відеооператору, будь-якій людині, яка робить якесь відео. І я прошу тих, хто поруч з Юрою, йому допомогти. Перше, якщо він використовує телефон для того, щоб вести етери, будь ласка, допоможіть Юрі відключити повідомлення. Я думаю, так це у вас називається. У нас це називається notification. Будь ласка, хтось, хто біля Юри, хто має бажання, зустріться з ним і покажіть йому, навчіть його, як можна відключати всі повідомлення, щоб цей телефон не дзинькав, не тиркав, нічого не робив під час етеру. Останній етер Юри, один з останніх, був, наприклад, дуже цікавим. Мені було також цікаво послухати. Сила нашої організації закладається саме в тому, що у нас є, існує вільна ініціатива. І про те, що буде казати, наприклад, Юра в своєму стрімі, або шановний пан Петро Українець,
або ще хтось, я, наприклад, не знаю. Ніхто, ви розумієте, у нас нема цієї політики партії, що от кажіть тільки те, ось оце. І в цьому наша сила. Наші різниці, в різниці поглядах. Але в єдності мети є сила нашої організації. І ця організація буде набирати обертів і ставати лише сильнішою. Тут ніхто нікого не душить, ніхто нікого не змушує. Тут ти отримаєш наказ тільки коли це необхідно, і тебе осмикнуть тільки тоді, коли ти вже дуже сильно забувся і загубився. От. І мені самому цікаво послухати, але коли телефон тиркає, миркає там кожних 5 секунд, то дуже важко зосередитися на змісті, дуже важко зосередитися на тексті, і я думаю, самому виступаючому, тобто Юрі, наприклад, теж важко зосередитися, і це відволікає сильно. Будь ласка, допоможіть йому з цим. Далі. Світло повинно падати на вас, на ваше обличчя і на задню частину вашого девайсу. Це треба зрозуміти. Ніколи не треба ставати так, щоб сонце було за твоєю спиною і намагатися вести стрім. Багатьом людям я це рекомендую. Тут мова не про Юру, тут мова взагалі. Це базисні моменти. Тобто, перед тим, як ви починаєте про щось розказувати, і ви хочете показати щось позаду себе, будь ласка, подивіться, де знаходяться ліхтарі, якщо це вночі. Подивіться, де знаходиться сонце, якщо це днем. Да? Якщо це пасмурна погода, то там би якби світло ідеально розсіюється. Но якщо це сонячна погода, будуть різкі тіні, це треба розуміти. І треба намагатися стати так, подивитися спочатку, перед тим, як запускати стрім, подивитися на екранчик, подивитися, як ви виглядаєте. От, що далі? Це базисні якби моменти, які ви можете все це десь прочитати, десь навчитися, якщо у вас є бажання цим займатися. У нас зараз потреба в тому, щоб велося більше стрімів і більше спілкування з людьми в соціальних мережах. Соціальні мережі ще мають величезний потенціал і ресурс, і він його ще не вичерпано, далеко не вичерпано. Зараз треба, щоб люди, які відчувають собі, що вони мають сміливість, мають наснагу, бажання, не соромляться, виходити і спілкуватися з людьми, і намагатися з ними, наприклад, щось їм пояснювати, щось їм роз'яснювати, будь ласка, ви повинні це робити. Я розумію, що у багатьох просто тупо не вистачає грошей і не вистачає тих же самих технічних засобів. Ми плануємо зараз кинути по діаспорі клич, зібрати трошки грошей, і ми хочемо зробити дві речі. Перше, це оголосити конкурс на громадянина-журналіста. Нас цікавлять стрімери. І ці стрімери не обов'язково повинні бути там запеклими ташбаєвцями в Ташбаєвському Русі чи ще щось. Але я думаю, що всі люди здорового глузду, вони так чи інакше все одно цікавляться нашим рухом і мають до нього якесь відношення. Для цих стрімерів я хочу зробити так, щоб ми придбали девайси під назвою DJI Osmo, друга модель. Зараз я вам це девайс покажу, продемонструю, як він виглядає. Ви, якщо ви будете приймати участь в цьому конкурсі, нас цікавить, щоб ви ходили і знімали. Ви повинні використовувати свій телефон. Це повинен бути смартфон. Я знаю, він коштує грошей. Я розумію, що він не кожному може по кишені, але спробуйте якось, я не знаю, як можна хотіти бути стрімером і не мати девайс, на який ви можете записувати. Є різні трошки, відрізняються ці девайси, але цей девайс, він саме його назначення для мобільних телефонів, для смартфонів. І я вам зараз покажу, що це таке і як воно працює. Це є досить серйозний handheld, тобто він тримається в руці, якщо ви побачите, стабілізатор.
Я не буду називати англійські терміни, буду намагатися вам пояснити, як воно працює. Якщо ви на нього подивитеся, в ньому тут є моторчики, 1, 2, 3, які тримають телефон, коли ви його сюди поставите, в стабілізованому положенні. Якщо ви хочете подивитися на приклади того, як знімається з цим, ви можете на моєму аккаунті Russell Taj, тобто американському аккаунті, ви можете піти подивитися, як відзнято, знайти фестиваль Чикаго український, подивитися, як відзнято. Відзнято, начебто, 20 років назад таке було під силу тільки телевізійній команді з купою обладнання, купою грошей вкладених, там крани спеціально потрібні, спеціальні штативи, камери, для того, щоб зняти в такої якості. Зйомка дуже якісна. Саме головне, нічого не мотиляється і не телепається. Є дуже багато режимів. Є application, тобто додаток. Додаток, який ви завантажуєте абсолютно безкоштовно свій телефон. Він іде від компанії DJI. Хто не знає, DJI – це самий великий виробник квадрокоптерів у світі сьогодні. І оці всі системи підвіски камери, щоб вібрація та там нахили ніяк на неї не впливали, вони досить серйозно, якби серйозно вкладаються научний і матеріальний потенціал. Це друга модель, повторюю. Вони вийшли спочатку з першої. Чим відрізняється друга від першої? Вона легше. В неї батарея тримає 15 годин. В чому тут взагалі і чому ми саме такі будемо розсилати людям, які будуть займатися стрімами? Тут фішка ще в тому, що ви можете, після того, як ви повністю вдома зробили зарядку цієї рукоятки, якщо ви використовуєте великий телефон, такий як, наприклад, в мене, це iPhone 8S Plus, тобто великого розміру, ви можете цим телефоном стрімити, якщо я не помиляюсь, я думаю, що години 3-4 ви точно будете їм стрімити. І коли він у вас повністю розрядиться, ви можете, тут батарейки настільки вистачає, що ви можете підключитися до цього свого стабілізатора, використовуючи кабель, і зарядити свій телефон. І через там півгодини, через годину продовжити стрім, якщо необхідно. Це дуже-дуже зручно. Він в інструкціях або на YouTube можна подивитися, як він центрується. Тобто сюди вставляється телефон, наприклад. Я вам продемонструю зараз це все. Він в такі гумові, попадає в такі гумові, те, що його підтримує. От. І центрується він так, щоб він, от, наприклад, бачите, він зараз падає. Да? Відкручується тут цей стопор, і можна трошки потягнути на іншу сторону. Бачите, все, вже не падає. Все, можна затягнути. Затягуємо. І в інших там положеннях теж він отак, наприклад, не повинен там, на якусь сторону падати. Тут є ще одне стопорне кільце. Я вам покажу, воно його видно. Тут ви можете витягувати, затягувати. Тобто центруєте по вазі. Коли ви по вазі сцентрували, давайте, наприклад, запущу зараз телефон і просто запущу камеру, наприклад. Наприклад, от у нас відеокамера готова для застосування. О, отак от. Ось вона включена, бачите, щось вона там показує, да? От. Ви тримаєте, як це вам показати, отак ви тримаєте руку. І от, коли у вас камера кудись направлена, ви просто включаєте... Де воно тут включається, здається, тут. Ви просто включаєте. А може не тут, а може тут. І вона стабілізувалась, бачите? Дивіться, я її нахиляю. Вона плавно переходить, коли я кручу її. Ось, бачите, плавно. І вона стабілізована. Якщо я буду ходити... ходити треба теж, не бігати, не стрибати. Ходити акуратненько, да? Повертати акуратно, вона буде стабілізувати картинку. Для чого це треба? Я думаю, що всі вже стомилися від відеострімів, в яких все дрожить,
все кудись за екран забігає, якесь щось важливе відбувається, нічого не видно, нічого не зрозуміло. Оце нам треба для цього. Сим, тримається все в одній руці. Телефон, якщо ви зараз побачите, це великий, ви також можете для маленького, тоді маленький телефон, в нього просто буде раніше сідати батарейка, наприклад, але він буде легше. Легше, якби, в тому, щоб, бачите, ось я його кручу, і ось він як. Далі, тут є джойстик, оця кнопка, це є джойстик. Якщо ви цією кнопочкою будете отак робити, то ви можете його будь-якої плоскості виставити так, як вам треба. І все. Зрозуміло, лінію горизонту, перспективу, це все воно витримає. Воно вже бачите, ось я його вожу, воно все тримає. І плавно переводить. Режимів є декілька. Є режими, де він переводитися не буде. Не пам'ятаю, на яку, тут два рази натиснути. І він міняє. Два рази натиснути, він себе чітко по горизонту і прямо виставляє. От як ви ручку тримаєте, ви можете два рази нажати на кнопку, він виставиться прямо туди, куди дивиться цей гаджет, наприклад. Да? І все. І продовжується в цьому режимі. І, я не пам'ятаю точно, там треба мені згадати, є режими, де взагалі він повертатися не буде, а буде завжди в одну точку дивитися лише, незважаючи на те, куди ви повертаєте цю ручку, він буде все одно повертатися, тобто дивитися в одну і ту же точку. Ви можете використовувати, здається, що це коли раз, два, три. Три рази натиснути. Не пам'ятаю. Є режим якийсь, щось натискаєш, і вона починає дивитися тільки в одну точку, незалежно від того, як у вас повертається рука або що ще ви робите. Це все дуже корисно. І саме головне, відео знято з цим гаджетом, воно просто ідеально. Ціна 139 або $137 на Амазоні. Ми придбаємо їх. Ми тут придбаємо їх. Ми будемо їх розсилати. Для того, щоб стрімери нарешті могли якісно знімати відео. Розумієте, ось воно все. Бачите, як би я накрутив, картинка, вона трошки міняється, да, ви можете трошки опустити, трошки підняти, якщо вам треба, але вона робиться плавно, вона виправляє всі ваші помилки, вже не кажучи про тремтіння і все, що. Так, нашому сараті тітуха не поб'ють такий прилад в руках стрімера, значить біля стрімера повинно стояти, треба не колупатися в носі і дивитися, як його б'ють, а треба стати біля нього і захистити. Якщо поб'ють, значить ми прийшлемо новий. Головне, щоб ви зняли і знали, хто його побив, і щоб цих людей потім можна було знайти. А ви вже не звикли до того, що когось там поб'ють, і це вже нормальне явище. Це не нормальне явище. Добре? Так. Сим зрозуміло. Це стрімами. Ось воно показує, скільки батарейки. Бачите, 3 горить. Здається, повністю заряджена батарейка, бо вона потім показує, що менше. Батарейки вистачає на 15 хвилин. Тобто у вас телефон розрядиться на 15 годин. У вас телефон розрядиться набагато раніше, ніж розрядиться батарейка, яка знаходиться тут в рукоятці. Плюс цей девайс 2 рази легше, ніж перша модель. Добре. Значить, ці девайси, повторюю, ми тут діаспоряни, глобальна українська сила, ми будемо їх купляти і за гроші з фонду Української повстанської армії, і благодійні внески, хто хоче робити, допомогти з цим. І ми, я думаю, офіційно вже оголосимо конкурс серед стрімерів, щоб вони ходили, стрімили і надавали, викладували ці відео і нам скидали посилання, наприклад, на свої сторінки, де вони ці стріми роблять. І таким відомим стрімерам, як, наприклад, там Дмитро Гутман, Цікавий Аким, хто там ще? Ще є декілька людей, які вже, в них, ви розумієте, репутація вже встановлена. Я думаю, що їм навіть в цьому конкурсі приймати участь не треба. Ми їм просто прийшлемо ці девайси, тому що їх діяльність, вона дуже корисна для українського суспільства. Тому що правда, запам'ятайте, свобода слова і правда в білі о правах людини, тобто перших 10 так званих поправках, а насправді це доповнення до Конституції,
саме свободне суспільство у світі, американського, свобода слова, зібрань і інформації було прийнято першим, навіть перед тим, як зробити другу поправку, доповнення, яке було про зброю, про право людей мати зброю і захищати своє життя та свободу. Слово було перед зброєю, тобто слово є ще сильнішою зброєю, ніж зброя вогнепальна, наприклад, розумієте? Тому це дуже важливо, що ці люди роблять, і ми повинні їм допомагати. Це по цим девайсам, зрозуміло, да? Якщо я зараз нажму і потримаю, воно виключиться, і оп, і все, і воно опустилось. Бачите, все, воно не працює. Штука дуже корисна, займає небагато місця. Коли ви з нею закінчили, вона в комплекті йде з шнурком, щоб заряджати, да? USB з одного боку. Так, і отак ви склали. І ця коробочка, вона з такого плотно зроблена, як піни, ну така досить тверда. І от в цьому вигляді ви можете в рюкзачок кудись його кинути, і воно від удару, від чого завгодно. Тобто це дуже-дуже корисна річ. Я думаю, ми для початку придбаємо 10, потім будемо поповнювати, скажімо так, цей автопарк для стрімерів. І я думаю, що цим у нас підніметься якість інформації, яку ми отримуємо, змість подій, і це справжня громадянська журналістика, і Citizen Journalist – це концепт, який на Заході прийнятий, підтримується такими монстрами інформаційної, якби, індустрії, як CNN та інші, і ми будемо сприяти і розвивати громадянський журналізм. Тобто це стрімери, це люди, які з місця подій дають відеопотік інформації, з яким можна мати справу. Це зрозуміло, я думаю. Далі, ще одне, що я хочу сказати, і знову повертаючись до якості стріму. Наприклад, зараз, що я зробив, я поставив планшет в таку, якби, не те, що коробочку, ну таку, якби, як це можна сказати, enclosure, конструкцію, яка ловить звуки, які від мене йдуть, і всі вони, я сподіваюся, потрапляють в мікрофон. За Петра Українця зараз скажу трошки пізніше, пані Кравченко Світлана, не поспішайте. Не поспішайте, давайте все робити спокійно. Дивіться, хто цього не знає, одне з базисних правил стрімера, людини, яка звертається до інших людей, яка хоче бути почутою, це звук. Багато людей думає, що відео, і це не тільки стрімери, якщо ви знімаєте якесь відео, якийсь фільм для своєї власної сім'ї, на відпочинку, ще десь, якщо у вас звук слабенький, якщо у вас звук поганий, то це відео навіть ніхто дивитися не хоче. Хто не розуміє, я вам ще раз повторю. Якісне відео, відео, яке людям приємно дивитися, складається на 60%, хто б міг подумати, від звуку і лише на 40% від відео. Якщо у вас відео не дуже якісне, но дуже якісний звук, і коментарі йдуть якісь, і люди прекрасно це чують, це відео будуть дивитися. Якщо ж у вас ідеальне 4K відео, але при цьому звук, як щось булькає, то через декілька секунд люди це відео виключать і переключать свою увагу на щось інше. Будь ласка, звертайте на це увагу. Завжди, коли є можливість, підключайте мікрофон. Ну, на цьому девайсі, наприклад, те, що я тільки що показав, мікрофон підключати не вийде. Він має вагу, на яку може не розрахований цей девайс, це перше. По-друге, якщо ви включите провідний, то цей проводок буде заважати девайсу утримувати камеру плавно і стабільно. І що відбувається, тоді на моторці буде більше енергії йти, і батарейка у вас сяде набагато раніше, ніж те, що там написано. Зрозуміло, да? Програми для стріму, я зараз про це казати не буду. В смартфонах усіх, ви виходите на Facebook, ви
нажимаєте кнопочку Live Stream, і ви починаєте стрімити. Ніякої програми вам не треба. Тепер ми будемо розмовляти вже більше, давайте, про програми і про людей, які хочуть, по-перше, робити аналіз подій своєї власної, наприклад, квартири. По-друге, прийняти участь в нашому університеті, який ми тільки-тільки розпочатковуємо. Назви немає, ніяких ще немає логотипів, нічого немає, але є ідея. Я думаю, що все інше – це аксесуари, які з часом ми придумаємо. Ідею мені підказала, є онлайн такий університет, якщо його можна назвати університетом, який робить коротеньке відео, дуже пізнавальний, дуже такі продуктивні. PragerU називається. Prager – це прізвище однієї з людини, яка є республіканцем, переконаним консерватором американським, і який бачить тенденцію того, що у американські університети, коледжі і навіть high school, тобто школи старших класів, вони привчають людей к лівацтву, вони насаджують лівацтво, вони розказують про лівацтво, як це захисники демократії, захисники там меншин, захисники там геїв, лесбіянок і все таке, а от погані оці погані консерватори, вони тільки хочуть зброю, вони хочуть тільки крові, вони хочуть це. І він там розказує, що це таке. Цікаві епізоди є, наприклад, про нацизм і комунізм. Про те, як вони розказують, як комунізм вбив в 3 рази більше людей, ніж нацизм насправді. І нацизм, і нація, яка принесла нацизм у світ, покаялася за свої гріхи, а нація, яка принесла комунізм і запровадила комунізм майже на пів земної кулі, так і не покаялася. І наслідки по сьогодні всі відчувають, і це неправильно. І дуже багато таких речей, які ми звикли, може проходити повз. І ці люди звертають увагу. Вони звертають увагу на це тим, що виступають різні люди там. Вони роблять відео, там іде виступ людини, так як я спілкуюсь зараз з вами, плюс інфографіка. Ролики по 10 буквально хвилин, по 5, по 10 хвилин. І вони настільки пізнавальні, настільки інформативні, що і цей університет зараз якби розвивається далі. Дуже цікаво послухати, наприклад, економіста з Бразилії, який розказує про те, як соціалісти прийшли до влади, як вони всім пообіцяли соціальну справедливість. Це те, що ви дуже часто чуєте від так званих українських політиків. І чим ця соціальна справедливість закінчилася, і дуже чітко так все розказано, як піднімаються потім податки, щоб всім була соціальна справедливість, да, щоб потурбуватися про тих, хто не хоче працювати, наприклад, не просто не може, а не хоче. Да? І потім для цього треба більше чиновників, знову треба підняти податки, щоб тепер цим чиновникам заплатити зарплату. І так от вони до цього тупику і розвалу економіки доходять, всі ці соціалісти, бо це така в них система. От. Я впевнений в тому, що нам треба починати якісь, не знаю, ну не хочу розводити культ лічності, ну якісь ташбаївські курси нам треба розпочинати. Я закликаю людей, які відчувають себе достатньо досвіду, достатньо, скажімо так, комфортні з тим, щоб виступати перед аудиторією, наприклад, як це зробив Петро Українець. Якщо ви звернете увагу, зайдіть, рекомендую, на сторінку цієї людини. Він є досить серйозним дипломованим психологом, психіатром. Він працював з урядами українськими у вигляді тому, що він працював з військовими, він працював в центрах реабілітації, вивчення, там, фільтрації людей для спецслужб, наприклад, по психологічному. У людини дуже високий досвід. І людина, їй є що сказати в деяких моментах, і ця людина починає стрімити. І, ну, наприклад, навіть своєї власної домівки. От. Я закликаю таких людей, такого типу, яким є що сказати, яким є... Ви повинні зрозуміти, те, що я кажу, який правий я б не був, і який би багатий досвід в мене не був, я не можу все одно бути, ну, знати все, бачити все настільки різностороннє, щоб
це донести і скласти загальну картину. Ви розумієте? Те, що я пропоную, зрозумійте, мої ідеї, пропозиції, алгоритм дії – це лише скелет. Но цей скелет може обрости м'ясом. Ну, ви колись ходили в музей, дивилися, є таке шоу в Америці, називається «Humans», на «зі» закінчується. І там анатомічно із воску зроблені люди, да? Знаєте, кажуть, красота, вона тільки глибиною шкіру. Нам треба, щоб цей скелет, були могутні, красиві м'язи на ньому, а зверху гладенька шкіра. І тільки тоді ми побачимо красу того, що я пропоную. Скелет, він все ж таки залишається скелетом. Доповнити, наповнити, привести до цієї багатогранності, до цієї краси, можуть лише інші люди. Я це сам зробити не можу. Тому я закликаю тих, хто відчуває, що він розуміє ідеї, тих, хто відчуває, що йому є щось сказати, будь ласка, лише не плутайте з кулібінщиною, лише не починайте розказувати якусь маячню, яка всіх буде тільки відволікати, направляти на неконструктивні якісь процеси і відволікати від головного. Ну, якщо вам є що розказати з вашого власного досвіду, наприклад, з життя, десь перебування в іншій країні, десь на робочому місці ви помітили, що так, наприклад, права людини, права робочого не захищені, їх можна було б краще захистити. І все, що співпадає з нашою програмою дії, з нашою програмою розбудови новітнього українського суспільства. Я розумію, ця програма ще не опублікована. Ви лише чули ідеї з моїх стрімів. Я впевнений в тому, що є багато людей, яким є що сказати і чим доповнити. Для цих людей ми тут, на Заході, будемо купляти станції, такі як шановний мій товариш, який зараз дивиться цей етер, з Криму, наш український мусульманин, який він мені надіслав, і я подивився дуже уважно, і це дуже-дуже гарна ідея. Ці станції, як же вам показати, як воно виглядає, бо воно в мене на планшеті. Це станції стріму. Вони, ви їх розміщуєте вдома. Ну, може так я вам покажу. Якщо вам видно. Сподіваюсь, да, ось бачу, що видно. Що це таке? Це таке, ото бачите внизу така сталева пластина. Вона досить важка. Далі йде такий, якби колона така, да? Така як патик, да? Він алюмінієвий. В ньому зверху, якщо ви бачите, таке кругленьке, біленьке, щось кругленьке, да? Ну, погано видно тут, я не можу темніше. Давайте я спробую, може я темніше можу все зробити. Якщо я зроблю зображення темніше. О, краще видно, бачите? О, це називається Marantz Professional Broadcaster Video Streaming System. Marantz Professional Turret. Тарет це, ну, тарет пулемета може бути, да, як Максим. Тобто, от, дивіться, далі виходить, оце йде арм, тобто рука, вона розгибається, згибається, і на ній, на кінці, оце велике чорне, що ви бачите, це є мікрофон. Він високої якості, і перед ним також, якщо придивитися, перед ним є екранчик. Зараз я подивлюсь. Були класні в мене зображення на зараз. Класні зображення були в мене на Амазоні. От зараз я відкрию Амазон. Розумієте, що це таке? Ви ставите цю штуку перед собою. Тут якась друга версія. Ну, добре. А, ось є ще. Ось я вам включу, щоб ви побачили. Ось, подивіться на це зображення. Бачите? Це мікрофон, який перед вами. Перед ним стоїть екранчик. Який якість вашої розмови буде, ну, повірте мені, набагато вище, ніж те, чим зараз займаюся я, так? Да?
Бо цей мікрофончик, який зараз знаходиться тут, він дуже-дуже якби такої якості. Ну, в порівнянні з цим, якість звуку буде, одразу кажу, в 2 або в 3 рази вище. Добре? Ви цей мікрофон до себе ближче підносите. Тут, де тут брудним пальцем показувати не хочеться, але де ви бачите таке сіяюче тільце, це є так званий beauty light. Його використовують професійні фотографи, коли працюють з моделями, коли фотографують моделі або особливо косметику, коли треба обличчя поближче сфотографувати. Цей LED, світодіодне світло, воно робить так, щоб не було цих гострих тіней. Воно робить будь-яке обличчя красивим. Тому воно називається beauty light. Добре? Далі, посередині цього тільця знаходиться сама камера. І вертикальні такі дві рисочки, подивіться, ось я вам покажу їх. Кільце, посередині камера, і бачите такі дві теж сіяючі білим вертикальні рисочки. Ці рисочки показують, чи у вас включен зараз стрім, він іде, камера включена, чи вона виключена. Ви, дивлячись на камеру, бачите, чи ви є в етері, чи вас нема. Вам для цього девайса, він USB, він тупо включається у вам в комп'ютер, і ви через цей девайс виходите в той же Facebook чи ще десь, і ви починаєте стрімити. Ці девайси, вони більш дорогі, вони приблизно $300 коштують. Я думаю, що ми будемо їх декілька їх будемо купляти і надсилати людям, які будуть займатися саме навчанням людей. Ми будемо відправляти це людям, які хочуть, мають бажання. Дуже багато часу на це не треба. До речі, для самого стріму достатньо, щоб ви прочитали 30, може 45 хвилинну лекцію, наприклад, да? Яку люди можуть нормально сприймати. Но вам треба витрачати трошки більше часу на те, щоб до лекції підготуватися. Вам треба буде прочитати якийсь матеріал. Що нас цікавить? Який напрямок нас цікавить? Ви можете стати волонтером цього університету. Це під егідою закордонних частин УПА та УНА відбувається. Я думаю, що конгресмени всі зі мною погодяться відносно важливості цього процесу. І якщо ви волонтерите на цю справу, ви повинні обрати напрямок, по котрому ви хочете людей навчати. Що цікавить? Цікавить базисна економіка. Люди повинні розуміти, як працює дієздатна економіка. Цікавить історія України. Цікавить військова історія світова та України. Цікавить критичне та логічне мислення. Деякі якби там базисні абсолютно якби курси я вже намагався робити самостійно. Це все нас цікавить. Якщо у вас є бажання це викладати, також українська література, українська культура, українська мовна культура, фонетика, історичне якби призначення цих слів, тобто все, що пов'язано з language arts, тобто мистецтво мови, це нас теж дуже-дуже цікавить. Історія України цікавить також окрема частина історії України, окрім загальної якби історії України, ще починаючи, може, навіть з трипільських часів, зовсім окрема цікавить історія України в ракурсі боротьби ОУН, УПА, інших націоналістичних організацій і якими засобами МГБ, КДБ боролися з українським націоналізмом. Це окремий якби курс історії, зовсім відокремлений від загальної історії України. І також, якщо є люди, які бажають сісти, вивчити, наприклад, там дуже багато томів є боротьби ОУН та УПА, протоколи допитів. Дуже-дуже багато чого, але це повинен бути фактичний матеріал. Якщо ви в чомусь не впевнені, ви повинні казати, що це є спекуляцією,
що це є припущенням, що це є така версія, але точно невідомо. На це я прошу дуже сильно звертати увагу, тому що байки нам не потрібні, нам потрібна лише правда. І прошу дуже сильно цих принципів притримуватися. Тому люди, в яких є бажання цим займатися, в яких є нормальний комп'ютер, який якби спроможний обробити відео-аудіосигнал і видати його на Facebook той же у вигляді стріму, будь ласка, звертайтеся. Я не знаю, я ще нікого не призначив, хто буде приймати ваші заявки. Писати мені це дуже важко, бо в мене стільки повідомлень день, що це просто... Я думаю, що за пару днів я визначусь і я оголошу, до кого ви повинні звертатися. Ну, як Натала підказує, Freeland – пізнавальна платформа руху. І ви можете туди йти, і я не знаю, чи є там система месенджерів, але там є у нас своє телебачення, своє радіо вже зробили. Ну, я ні про що це ніякі вказівки ніколи не давав. Люди все зробили за власну ініціативу, за власним баченням розвитку руху. Саме тому він суспільний, а не якоїсь однієї людини. От. І давайте почнемо нашу альтернативну систему освіти з того, що в нас є. У нас не такі великі ресурси, але ми можемо це зробити. Такі станції, я думаю, треба придбати. Теж закликаю діаспору для грошової допомоги. Я візьму пару комплектів. І ці станції нам треба надіслати, якби протестувати. Я придбаю першу, протестую її, перевірю, щоб вона нормально працювала. І ми будемо їх теж надсилати людям, які хочуть бути частиною цього університету і бути, скажімо так, викладачами цього університету. І також це треба трошки краще організувати відносно планування навчального процесу. Щось ви повинні самі придумати, це повинен бути курс лекцій, вони повинні бути чітко пронумеровані. Курс... Як курс, я рекомендую використовувати систему, яка дещо схожа на американську. І я рекомендую першу цифру. Нам треба все це продумати, як це зробити. Перша цифра – це буде взагалі тематика, яка йде. Наприклад, на першому місці у нас може бути українська мова та культура. Ми ставимо цифру 1, і за неї йде цифра 0-1. 0-1 – це перша лекція. Зрозуміло, да? Нульовий рівень – перша лекція. Зрозуміло? Тоді, коли людина дивиться, і ви починаєте стрім, який ви називаєте «Українська культура та мова 101», тобто 1-0-1. Це означає, людина бачить, що 1 означає «Українська культура та мова», 0 – нульовий рівень, тобто початковий, 1 – перша лекція. Тобто друга лекція, як буде вже у вас, який номер буде стояти? 1-0-2. Зрозуміло, да? Якщо це вже третій рівень, наприклад, вже третій рівень української мови і культури, то яка, і це третій рівень, четверта лекція, то яка буде цифра? То цифра буде 1-3-4. 1 означатиме українська мова і культура, 3 означатиме третій рівень, 4 означатиме четверта лекція. Зрозуміло, що лекцій може бути не більше 9. Те ж саме стосується всього іншого. Логічне мислення, можна там призначити цифру 3, і ми будемо знати, що 3-0-3 – це означає, що це критичне та логічне мислення, нульовий, тобто початковий рівень, третя лекція. І так людям буде дуже якби зручно каталогазувати, не знаю, як правильно сказати це слово, to catalog, всі ці лекції і знаходити початок, і знаходити теми, яка їх більш цікавить. Також ми будемо читати, я думаю, що це я сам, власне, буду робити, читати саме з лекції з конспіративної роботи сучасних спецслужб світу,
історії спецслужб, вона дуже цікава, да? І там підемо ми і Мата Харі, і Ален Даллес, і Богдан Сташинський, всі ці діла. От, я думаю, що ці лекції візьму на себе, мені це цікаво, я дещо знаю про це, і це теж буде у нас окремий. Тобто такий університет, я думаю, нам треба запроваджувати, починати і робити. Щось можна робити стрімами, деякі лекції, щось можна робити в запису. Я рекомендую робити навіть в запису самі лекції. Но коли у вас починається інтеракція, тобто ви розмовляєте з учнями і, наприклад, хочете дати якісь відповіді на якісь запитання, то зрозуміло, що це повинен бути лайвстрім, який потім також рекомендовано завантажити. І в YouTube нам треба відкрити канал, досить захищений, який треба назвати, там, я не знаю, університетами нашого руху, або Ташбаївськими, або університет Національного українського конгресу. Оце класна назва. Мені така назва, наприклад, подобається. Ну ви самі подумайте, бо це ви є нація, ви є народ, ви є люди, носії здорового глузду, або люди, які тягнуться до здорового глузду. Тому це вирішувати вам, не тим писиголовцям, які обрали злочин та брехню. І не тим байдужим, які тільки все, що можуть колупатися в носі та критикувати наші дії. А саме вам, людям, які готові до дії, які хочуть діяти, які відчувають себе частиною суспільства і не тільки беруть від цього суспільства, а готові щось віддати. От. Такі в мене задуми. І я думаю, що ми на цьому зараз повинні зосередитися. Знову нагадую представникам української діаспори, в кого є бажання допомогти фінансово для придбання цих комплектів. Прошу писати мені, можете Наталі Володкевич писати, і скоріш за все ми будемо використовувати PayPal, щоб це не мішалося там з іншими якимись коштами. Я вам буду надсилати адресу PayPal тоді, і туди можна переводити кошти, і за ці кошти прямо з PayPal, бо на Амазоні B&H, це такий в Манхеттені самий крупний фото-відеомагазин, досить конкурентноздатні ціни. Та на інших сайтах PayPal можна розраховуватися. Тобто ми можемо одразу з PayPal купляти це і показувати звіт, що ми за ці гроші придбали це обладнання. І воно вже адресно піде частина стрімерам, частина едюкейторам, тобто вчителям, хто хоче за це братися. І повторюю, щоб стати вчителем, вам не треба бути професором університету. Вам достатньо любити цю справу, вам достатньо мати навички якогось більш-менш нормального спілкування з людьми, щоб люди, ну, щоб ви людей не дратували своїм виглядом, скажімо так. І вам треба працездатність, бо лекція триває 45 хвилин, а готуватися до лекції іноді треба, може, тиждень. Особливо, коли ми всі люди самодостатні, у нас сім'ї, у нас робота, і тому ми не можемо сісти там і 3 дні, чи 2 дні, чи цілий, може, день виділити на те, щоб підготуватися до лекції. До кожної лекції треба готуватися обов'язково. Треба, навіть якщо ви багато знаєте, наприклад, про Тараса Бульбу-Боровця, про Степана Бандеру, про Льва Реба та Донцова, це не означає, що не треба піти і освіжити свою пам'ять, прочитати щось нове, підготуватися і придумати структуру своєї лекції, де у вас повинен бути вступ, головна частина та завершення. Обов'язково, логічно це так повинно бути, щоб людям було легше сприймати інформацію. Повторюю, багато з вас навіть не знає, не розуміє навчального процесу, який використовується, наприклад, там, де мешкаю я. Цей навчальний процес, він цікавий, його роблять цікавим. Бо саме студент, якому цікаво, він чомусь навчиться. Студент, якому нудно і не цікаво, він не навчиться нічому, незважаючи на те, який ви там жемчуг і перли будете йому пропонувати. Зрозуміло, намагайтеся, що б ви не робили, яку б лекцію ви не читали, намагайтеся зробити, придумати її цікавою, тоді у нас буде дуже величезний успіх. Нам треба людей навчати. Якщо ви розумієте, якщо ви навчилися, ви зобов'язані навчити ще 10, а може 100, а може 1000. В
кого який калібр, нічого страшного в цьому нема. Ми робимо однакову справу. Немає значення, ви навчили 10 чи ви навчили 10 тисяч. Той, що навчив 10 тисяч, і той, що навчив 10, зробив однакову добру справу. Добре? Я дякую за увагу. Я сподіваюся, ви мене почули. Покращуємо свої комунікаційні навички. Покращуємо якість матеріалу, який ми пропонуємо іншим людям. І знаходимо людей, які бажають цим займатися, які мають наснагу цим займатися, мають можливість цим займатися. І підтримую їх як морально, так і технічно. Дякую за увагу і до скорих наступних зустрічей.